З нами Європа ближче. Так запевняють власник цього автобуса Володимир Костенець і його водій Сергій Ярмолюк. І в цьому мають нагоду переконатися учасники другого міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Журналістський фестиваль уже вдруге організовують Рівненська обласна державна телерадіомовна компанія та Ольштинський відділ об'єднання українців Польщі при сприянні Держкомтелерадіо України і маршалка Вармінсько-Мазурського воєводства. Вдруге журналісти з майже усіх областей України і міста Бєлгород, що у Російській Федерації, мають можливість на власні очі побачити, як живуть поляки в умовах Євросоюзу і відчути, як українці, переселені сюди більше як півстоліття тому, бережуть свою національну тотожність. Позаду майже півтисячі кілометрів добротних польських доріг, і ми потрапляємо на свято. Причепурений древній Ольштин, як і вся Польща, відзначає День Конституції. Як і в Україні, для поляків цей день є неробочим, проте більшість, особливо молодь, у ці травневі дні відпочиває за містом чи працює на земельних ділянках. А ті, хто залишився, мають можливість помолитися зранку в костелі за рідних і свою державу, а потім помилуватися виправкою представників війська польського, поліції і навіть пожежних, котрі беруть участь у святковому параді. Однак, знову ж таки, на відміну від України, тут для цього не перекривають вулиці на кілька годин наперед, викликаючи нарікання і водіїв, і пішоходів. Зупинили на кілька хвилин транспорт на центральній вулиці для проходження учасників параду, і знову кожен поспішає у своїх справах, а місто живе у звичному режимі. І ось ми біля пам'ятника символу польської держави спостерігаємо, як проходять урочистості з нагоди Дня Конституції. Короткі промови керівників воєводства та міста, військовий салют, і ведучий оголошує, хто і в якому порядку покладатиме квіти до підніжжя пам'ятника. Нам особливо приємно, що серед названих організацій є і Ольштинський відділ об'єднання українців Польщі. Цю урочисту місію виконують голова відділу, наш добрий приятель і співорганізатор журналістського фестивалю Степан Мігус та заступник голови Держкомтелерадіо України Андрій Марочкін. Поляки дбайливо ставляться до своєї історії, гордяться нею, хоча деякі сторінки в ній теж є неоднозначними. Як і в нас, так і в них люди однієї крові ставали по різні сторони барикад, однак їх ніхто не засуджує, не називає фашистами, бо ті і ті боролися за свободу рідної землі. А нинішня влада дбає про те, щоб ці людські трагедії ніхто не використовував для брудної політики, розпалювання національної ворожнечі і поділу суспільства на своїх та чужих. Бо історію треба знати, однак жити потрібно сьогоднішнім і завтрашнім днем. І якраз тут, на теренах Вармінсько-Мазурського воєводства, по-особливому відчуваєш правдивість цих слів. Тут практично немає корінного населення, бо після розподілу Європи наприкінці Другої світової війни ці землі, які відійшли від Східної Прусії до комуністичної Польщі, опинилися без людських ресурсів. Німці, які тут проживали, виїхали до Фатерлянду, а території ці почали освоювати переселенці – поляки з багатьох держав Європи і насамперед радянських республік Прибалтики та України. Сюди, але вже примусово, переселили і українців з етнічних земель, які батько Сталін віддав тій же Польщі. Більше 50 тисяч громадян Польщі, однак української національності, за планами тодішніх керівників Речі Посполитої, мало розчинитися у польськомовному середовищі, асимілюватись і позбутися бунтарського духу. Що відбулося насправді, учасники фестивалю мають можливість побачити на власні очі і почути від керівників місцевого самоврядування цього регіону. Бо якраз проживання українців і представників інших народів тут, на Вармії і Мазурах, призвело до того, що наш співрозмовник Віктор Марек Лейк нині може похвалитися, що його посада є єдиною не лише тут, а й на теренах усієї Польщі. Бо ніде більше, у жодному воєводстві, не створено комісії з питань національних меншин, яку очолює наш співрозмовник. І то воєводство характеризує ще найбільшу. Наше воєводство особливе тим, що тут проживають представники багатьох народів. І якщо врахувати, що вони сповідують ще й різні релігії, то національна і етнічна палітра тут, на Вармії і Мазурах, є найкольоровішою у Польщі. У нас практично кожен житель воєводства представляє якусь меншину, але водночас ми є єдиною спільнотою.
Мабуть, ще ніколи в історії місцевого парламенту тут, у цьому залі, де засідають депутати обласної ради, ще не було стільки українських вишиванок. Я думаю, від того би неабияк потішився і українець Мирон Сич, який двічі обирався головою місцевого сеймику. До речі, нині Мирон Сич є послом Сейму, тобто народним депутатом, і присягу у польському парламенті приймав у вишиваній сорочці. А маршалик Вармінсько-Мазурського воєводства Яцек Протас, який є патроном фестивалю, додає, що таку приязну атмосферу у цій мішанині культур і релігій створювали разом після Другої світової війни не один десяток років. Зате тепер гордяться тим, що нині у Європі їхній регіон ставлять за взірець, як можна жити разом і шанувати одне одного, незалежно від національної приналежності. Бачимо ще розійжелі по тих людях, які займають. Якщо проаналізувати національну приналежність людей, які займають високі пости у місцевому самоврядуванні воєводства, то, направду, вони, а вірніше, їхні батьки, походять з різних куточків сучасної Європи. Через те нам дуже важлива добра співпраця з нашими сусідами, насамперед зі Сходу. Ми маємо багато спільного і, в першу чергу, спільне коріння і спільні культурні підвалини. Взірцевою співпрацею маршалок вважає стосунки із Калінінградською областю, з якою межує Вармінсько-Мазурське воєводство. Хоча тут намагаються на цьому не замикатися і постійно шукають нових партнерів навіть у далекому Сибіру. І ось уже кілька років дуже добрі взаємини склалися з кількома регіонами України, і перш за все із Рівненщиною, з якою воєводство реалізує багато різних проєктів. І це знову ж таки завдяки українській громаді, бо її активісти намагаються пов'язати різні регіони духовної батьківщини співпрацею з державою, у якій проживають. Я чесно вдячна тим українцям, які живуть саме в Ольщині, за їхню любов до своєї батьківщини. І це взірець, це приклад. Наприклад, на півдні у нас, мабуть, не шанують так державу, так свою рідну землю. І це насправді надихає. І безперечно, що програма фестивалю була б неповною, якби ми не відвідали наших колег, які працюють на радіо і телебаченні Ольщина. Як і у кожній галузі Польщі, журналісти для розвитку технології і поліпшення умов праці теж намагаються залучати кошти з різних фондів Євросоюзу. А судячи із зовнішнього вигляду приміщень, наявності сучасного обладнання роблять це успішно. Кожен з дзіннікарів має лаптопа, випосажений є і в лаптопа. Кожен журналіст забезпечений ноутбуком із безпроводовим інтернетом і професійними мікрофонами. Так що ми можемо працювати навіть без приміщення, а готувати програми віртуально. Разом із запровадженням передових технологій ми не забуваємо і про кадри. У нас працюють високопрофесійні журналісти і техніки. Про це свідчить високий рейтинг нашого радіо на рівні провідних комерційних радіостанцій Польщі. І завдяки цьому ми є найпопулярнішим мовником з-поміж 15 радіостанцій, які працюють у нашому регіоні. Як і у багатьох країнах Європи, у Польщі громадське радіо і телебачення, а до них належать і наші ольштинські колеги, фінансують головним чином за рахунок абонементної плати. Тобто кожна польська родина щомісяця сплачує 20 злотих або приблизно до півсотні гривень за те, щоб мати можливість слухати радіо чи дивитися телевізор, незалежно від кількості членів сім'ї і приймачів. І хоча цю плату вносять далеко не всі, і держава постійно думає над тим, як би змусити громадян це робити, зібраних коштів вистачає, щоб телерадіоорганізації не сиділи на голодному пайку, а їх працівники мали пристойну зарплату і стимул до роботи. А ось за цим робочим столом народжуються передачі українською мовою, які щодня виходять в ефір Ольштинського радіо. І це теж слід нести до переліку заслуг української громади на Вармії і Мазурах, бо не так просто було переконати владу у важливості передач українською мовою і домогтися їх щоденного виходу в ефір. До речі, не тільки на радіо, а й на ольштинському телебаченні звучить рідна мова. Щоправда, виходить український вісник у телевізійний ефір один раз на два тижні.
Але автобус нас знову мчить до ще однієї хвилюючої миті у житті фестивалю – його відкриття. І це вже стає доброю традицією, що офіційний старт Калиновим мостам дається тут, у Горово-Іловецькому комплексі шкіл з українською мовою навчання. Цей сучасний навчальний заклад є гордістю тутешніх українців і найбільшою освітньою установою наших співвітчизників на території Польщі. Нині вихованці мають можливість здобувати знання у сучасному комплексі, в який входять обладнані навчальні класи, спортивний зал, басейн, стадіон, їдальня та гуртожиток. І завжди радо вітають гостей з України. Ми є готові підтримати Україну і без вашої присутності, я теж і, би сказав, відповідальності як журналістів, просто це неможливо. В Польщі говориться, що четвертою владою є медіа, але в дійсності самі, ви знаєте, це перша влада. І це від цієї влади багато залежить. І без журналістів, без медіїв нема можливого процесу демократизації. Тому так сильно залежало на цьому, щоб цей фестиваль «Калинові мости», цей фестиваль журналістів, власне, міг відбуватись в Польщі. І то в тому регіоні, де ця прихильність і зрозуміння до регіонів, до цілої України є такий сильний. Учасників фестивалю з нагоди його відкриття також привітав консул Генерального консульства в Гданську Володимир Дубчак, інші поважні гості, які підкреслювали важливість цього заходу для зміцнення стосунків між обома державами. Важко переоцінити проведення і значення таких фестивалів, на відкритті якого сьогодні ми всі є присутніми. Вони дійсно є мостами не тільки дружби, але мостами пам'яті і пам'яті про ті коріння, які нас єднають. Коріння України. Ще одну почесну місію виконав генеральний директор Рівненської обласної державної телерадіокомпанії Андрій Велесик, вручивши патент на звання полковника обласного товариства козаків Рівненська Січ війська Запорізького імені Ніла Хацевича Степанові Мігусу. А Мирон Сич відтепер є не лише генерал-осавулом війська Запорізького, а й отаманом усієї Польщі. І хоча у стінах школи на той час тривали випускні екзамени, її учні організували для учасників і гостей фестивалю невеличкий святковий концерт. Все чітко, все цікаво, всі заходи пізнавальні, всі залишають в серці слід, навіюють купу думок. Тобто поїздка, вона не тільки для душі, вона не тільки для серця, вона не тільки для тебе як для журналіста, але як і для людини, як для українця. А те, що ти українець, ти розумієш це тут. Тому що ти бачиш, що люди, які відірвані від землі своєї рідної, як вони її люблять, як вони бережуть і пісню, і слово, і танець. І це спонукає на такі міркування, що а чому ж ми не так само це робимо. Наступний пункт дислокації журналістського телерадіофестивалю – Древній Кеншин. Це місто відоме не лише своїми мальовничими краєвидами та архітектурними пам'ятками, а й взірцевою співпрацею місцевої влади з усіма національними громадами. І в першу чергу з найбільшою українською. А ще тут варто запозичити досвід, як потрібно любити рідне місто і не лише на словах, і дбати про його розвиток та добробут громадян. Бо навряд чи будь-яке українське місто з населенням майже 30 тисяч осіб може нині похвалитися сучасним спортивним залом, тенісними кортами, двома басейнами чи амфітеатром. Але бургомістр Кеншина Кшиштоф Гетьман, якого люди вже вчетверте обирають на цю посаду, вважає, що того замало, щоб молоді люди не переїжджали у великі міста чи за кордон.
На даний час прагнемо збільшити кількість місць у дитячих яслах, щоб молоді жінки, молоді сім'ї, народивши дитину, могли працювати. Прагнемо, щоб у нашому місті кожна молода людина, яка має дитину, але хоче працювати, могла б залишити її під професійною і компетентною опікою. Ми маємо одні ясла, 7 дитячих садків, але вважаємо, що того замало. І про це свідчать результати опитування жителів. І взагалі, на мою думку, не знаю, як у вас в Україні чи в Росії, а наша держава недостатньо дбає про молоді родини із дітьми. А ще Кеншин відомий світові тим, що за якихось 8 кілометрів від нього і досі витає дух одного із найбільших душогубів Європи ХХ століття. Саме тут, посеред боліт і лісів, на початку Другої світової війни, Адольф Гітлер наказав спорудити «Вовче лігво» – ставку, неприступну для ворожих нападів і бомбувань. Тут, до речі, і відбувся широко описаний в історії невдалий замах на нього, організований інакомислячими німецькими офіцерами. Нині ж це яскравий приклад того, як потрібно використовувати з вигодою занедбані історичні пам'ятки, яких і в Україні є чимало. А про подальший перебіг Другого міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости» дивіться у наступній програмі.